Значить, я мене представили, да, я теж з Інституту фізіології, займаюся більше нейрофізіологією і біофізикою, ну а також дійсно трошки популяризацією науки у проєкті «Моя наука». Ну, про це пізніше. Да, так, мова піде дійсно про ті страшні пріони, що колись Гайдушек відкрив, і про пам'ять. Коли нейрофізіологи кажуть про пам'ять, вони взагалі, коли в них запитують про пам'ять, вони так трошки морщаться, ти кажеш, боже, пам'ять. Всі хочуть знати про пам'ять. Для нейрофізіолога пам'ять – це в першу чергу нейронна пластичність. Ми не вивчаємо пам'ять, ми вивчаємо нейронну пластичність, хоча за сучасними моделями дійсно усе те, що ми пам'ятаємо, воно саме отут і лежить. Що таке нейронна пластичність? Це можливість нейронів з нервових клітин, да, змінювати свою поведінку і змінювати зв'язки між собою. Як вони це можуть зробити? Ну, вони можуть народитися нові нейрони. Ви там чули, що нервові клітини не відновлюються, не утворюються нові, не діляться. Але, звісно, що коли ми в ембріогенезі, коли ми тільки-тільки-тільки ще до народження розвиваємося, звісно, попередники нервових клітин дуже-дуже швидко діляться, і купа цих процесів відбувається. Да, і у дорослих людей у певних зонах нашого головного мозку, зокрема у гіпокампі, це така зона, яку пов'язують з пам'яттю, нейрони такі нові утворюються із попередників. Також вони можуть і помирати. Насправді смерть нейронів апоптозом, запрограмована смерть, вона просто необхідна для формування нормального мозку. Вона відбувається знов-таки до народження. Мишам, яким відрубали цю можливість, вони не народжувалися, вони гинули. Вона відбувається і у дорослому стані. Тобто можна просто, чи нові нейрони з'являються, чи старі зникають. По-друге, вони можуть змінювати свої відросточки. Оці довгі дендрити, вони можуть наростати, вони можуть зникати. Можуть встановлюватися нові зв'язки між двома нервовими клітинами, вони можуть з'являтися нові, або ті, що старі, можуть ставати потужніше. Як це відбувається, зараз поговоримо. Ну і, в принципі, як і все в нашому організмі, все залежить від ДНК і дійсно, в кінці кінців ця нервова пластичність призводить до того, що у нас відбуваються певні зміни в ДНК. Якраз та перша лекція, про яку казали, це може бути еухроматин, гетерохроматин. Вони можуть переходити один в інший якраз під впливом якогось нашого сприйняття нових подій. Але головні всі події, пов'язані з пам'яттю, як і всі наші головні події в нашому мозку відбуваються у цьому місці, яке називається синапс, який фактично закінченням відростка одного нейрона і початком іншої нервової клітини. Тобто тут іде струм, потім дірка. Далі електричний струм розповсюджуватися не може, а спілкуються нервові клітини електрично, тому щоб вони далі могли передати цю електричну інформацію, тут в цій щілині щось має відбутися. Що ж там відбувається? Відбувається перетворення електричного сигналу в хімічний. Тобто виділяється нейромедіатор. Тобто це якась молекула маленька. Ми багато цих нейромедіаторів знаємо по імені. Це адреналін, це серотонін, це дофамін, глутамінова кислота. Ну, тобто таке все, що навіть на слуху у звичайних людей. І далі коли молекули виділяються в щілину, тут є спеціальні білки, які їх ловлять, впізнають, з'єднуються з ними. Це рецептори. І оці рецептори далі вже впливають на іонні канали, спеціальні білки, які запускають електричні сигнали. І знов-таки відбувається електрична активність вже в наступній нервовій клітині. Так ось ця вся машинерія, вона якраз на те і працює, щоб зміною передачі цього електричного сигналу в цій щілині зробити так, щоб ми змогли щось запам'ятати. І якщо вже казати про цю всю нервову пластичність, то найцікавіше відбувається дійсно в синапсі, ось як працює оця синаптична пластичність. Тобто, коли приходить електричний сигнал, виділяється медіатор, рецептори його сприймають, далі там йде кальцієвий або електричний сигнал, який йде далі по нервовій клітині.
Так ось, якщо цей сигнал приходить часто, да? Тобто у нас весь час ми щось сприймаємо. Сприймаємо там, ну, наприклад, що там червоний годинник мені горить, і я його постійно сприймаю за одними тими же зоровими нервами. Він проходить і десь там, в моїй корі головного мозку, там це все відображається. Один сигнал, другий, третій, четвертий, вони йдуть дуже-дуже швидко, сотні сигналів за одну секунду. Тобто вони йдуть, і в принципі сигналу стає все більше, і треба виділяти все більше цього медіатору. Нащо це робити? Клітина хоче все зекономити, щоб на один і той же на вихід одного того медіатора було більше відповіді в наступній клітині. Тому наступна клітина, вона починає під це підлаштовуватися і робить більше рецепторів, ставить більше оцих сприймаючих білків, які будуть сприймати оцей медіатор. Бо насправді медіатор вичерпується, його треба весь час синтезувати, він розщеплюється там ферментами, губиться, виноситься в інші клітини, ну це неекономно. Далі, що відбувається, в принципі, може виділятися, ця клітина теж може адаптуватися і давати все більше медіатору, для цього її треба більше сигналізувати. Ну і в кінці кінців ми отримуємо таку ситуацію, коли і тут і більше медіатору, і тут і більше рецепторів, тобто навіть на один маленький сигнал, який приходить, у нас відбувається більша передача сюди. Тобто синапс змінює себе пластично так, щоб навіть на один той же маленький електричний сигнал у нас була далі вже в наступній клітині більша відповідь. Це може відбуватися двома шляхами. Це може бути дуже швидка відповідь, і ми нейрофізіологи пов'язуємо це з короткочасною пам'яттю. А може бути довготривалі зміни в цьому синапсі, які пов'язані з тією довготривалою пам'яттю. Да? Ми запам'ятовуємо, ми бачимо тут багато різних деталей, але наш мозок потім залишає лише якісь окремі речі. Тобто я розповідаю вам про багато різних механізмів, але ви, можливо, запам'ятаєте лише про пріони, а цю синаптичну пластичність забудете вже за 5 хвилин. Як же це буває? Я сподіваюся, що ви все ще короткочасна пам'ять працює, і оці синаптичні механізми все ще трошки працюють. Завдяки чому? Завдяки тому, що у нас отут в тій клітині є рецептор. Але є рецептор на мембрані, а є рецептор під мембраною запасний. Тобто це білок, який був вже насинтезований і про запас тут лежав. Коли сигнал часто-часто йшов, ага, додатковий рецептор, хоп, і вийшов на мембрану. Стало більше цих рецепторів. Таким чином цей процес призвів до того, що відповіді стали кращі, активніші, сильніші, тобто ви щось запам'ятали. Але насправді білки живуть зовсім-зовсім недовго. Тобто вони в кінці кінців розщеплюються, там є ота страшна протеосома, прийде їх, порубає. І все, насправді, деякі білки живуть добу, деякі живуть хвилини, деякі живуть там десятки секунд, там всілякі транскрипційні фактори. Так що, в принципі, це все дуже короткий час. Тому треба якісь більш серйозні зміни. Тому, в принципі, оці якраз іонні канали, які відкриваються, вони впускають кальцій. Цей кальцій впливає на те, що стає більше рецепторів, але він може запускати оті от страшні каскади доміно, коли одні ферменти активують інші, ті інші білки. І в кінці кінців воно йде по цьому відростку і доходить аж туди, до ядра клітини, і вже впливає на ДНК. Тобто, насправді, я вам скажу, що коли ви щось запам'ятовуєте, ви впливаєте на свій геном. Так що таке. Ну і крім того, що в одному синапсі це все може відбуватися, це може призводити і до збільшення кількості синапсів. А щоб збільшити кількість синапсів, знов-таки треба активувати ДНК, щоб пішла транскрипція, трансляція, синтез білку і ріст нових відросточків клітини. Ось на дендритах, на відростках нервових клітин є такі шипики. Як виявилося, ці шипики дуже важливі. Ось тут представлені шипики, які у мишки в одному місці, в одній нервовій клітині кори, яка навчалася там бігати по лабіринту.
Відповідно, видно, що там на перший день, другий, третій, четвертий розташування цих шипиків змінюється. І якщо заблокувати створення цих нових шипиків, то це призводить до того, що мишка нічого не пам'ятає. І ось якраз утворення цих нових зв'язків через ці шипики дуже-дуже важливе для пам'яті. І ось у нас в інституті професор Павло Білан займається якраз дослідженням білків, які такі роблять чудові картинки, які бігають по нервовим закінченням і дають команду тут створити новий шипик, тут прибрати старий. Ну і взагалі, як вивчають пам'ять на тваринах таких серйозних савцях? Ну, на людині там свої методи, ну, ми більше працюємо з гризунами. І, в принципі, от такі методи дуже поширені. Це так званий водний лабіринт, чи там водний лабіринт Морріса. Тобто, що роблять? Мишку вміщають в таку діжку з водою, і у цій діжці є підводна платформа. Мишка більш-менш гарно плаває, але, в принципі, втомлюється. І, звичайно, їй плавати не дуже подобається, особливо, коли берегів не видно. На стінку вона залізти не може, але є платформа, яку вона не бачить з поверхні, але може намацати лапкою. Тобто в неї є якийсь сигнал, ну, якийсь орієнтир, і вона, плаваючи випадково, знаходить цю площадку підводну. Далі її забирають, кидають знову. І дивляться, як швидко вона знайде наступного разу цей майданчик. Ну, а потім їй там дають якісь препарати для покращення пам'яті чи для погіршення пам'яті. І дивляться, чи вони діють, чи ні. Ось така штука. Але проблема в тому, що у мишки навіть та зона, яка відповідає за перехід короткочасної пам'яті у довгочасну, гіпокамп, містить мільярди нервових клітин. І що з цим робити, абсолютно незрозуміло. Незрозуміло це було і такому чудовому дядьку, як Ерік Кендл, або Кандель, його по-різному транскрибують, бо він народився у Відні. Правда, звісно, сім'я родом зі Львова, тобто, ну, так завжди трапляється чомусь. І він поїхав в Сполучені Штати, тобто етнічний єврей, а типу німецьке, австрійське підданство і англомовна далі кар'єра, тобто транскрибують його прізвище як хочуть. Так ось він возився з мишами, дуже йому подобалась пам'ять, але нічого в нього не виходило, бо ну, важко інтерпретувати ці всі дані, перевести ось той, наприклад, лабіринт на якийсь молекулярний рівень. І тому він довго думав, що ж робити, і він винайшов ось таку модель. Да? Тобто, звичайно, винайшла її еволюція там, десятки мільйонів років тому. Це такий слимак, морський заєць, аплізія, да? Його латинська назва, ну і як аплізія, Кандала, його аплізія, він любить з нею фотографуватися, ну, тобто, це така дуже класна тварючка. Значить, і він вирішив зробити це все простіше. Значить, дуже-дуже простий експеримент. Що в неї є хвіст, і в неї є сифон. Тобто та штука, дірка тут, через яку пропускає він там собі воду, дихає, там забирає якісь поживні речовини. Ну і сифон – це, звісно, життєво важлива штука. Якщо, значить, його пошкоджити, ну, молюску цьому буде погано. Тому що робиться? Просто береться і електричний струм прикладається до хвоста. І, звісно, сифон він ховає, ця аплізія. І цей рефлекс захисний, він дуже-дуже простий. Тобто є чутливий нервова клітина в сифоні, є чутлива нервова клітина в хвості, є між ними інтернейрон, вставний нейрон, і є моторний нейрон, який оцю зябру, яка там знаходиться в сифоні, хоп, і закриває. Тобто, ну, раз, два, три, чотири нервові клітини. Це не мільярди, да? Тобто тут все простіше. Ну, і що класно, що якщо бити його струмом цього нещасного молюска, да, то він це запам'ятовує. Як не дивно, таке зло, він злопам'ятне створіння. Значить, що вони тут робили? Ну, просто били струмом один раз, а потім через годину просто там доторкалися, вони повторно щось там робили, чи доторкалися, чи були струмом, і він вже в два рази довше закривав цю зябру свою, щоб нічого не сталося. Ну, а якщо його декілька разів,
А за добу ця штука проходить, і він закриває на такий же час, як і після одного разу. Якщо декілька разів його вдарити струмом, то він це пам'ятає. І майже в 10 разів довше тримає і каже, ні, я вилазити не буду, бо зараз ще вдарять струмом. Ну, і зрозуміло, це неприємні речі, але якось оці 4 нейрони, всього 4 нервові клітини забезпечують оцю пам'ять. Що ж у нас далі? А далі у нас пріони. Ми так різко перескочимо до пріонів, які відкрив той самий Гайдушек, який їздив на острови, де побачив страшну людожерську таку маленьку цивілізацію, важко назвати, да, але плем'я, яке поїдало мізки своїх батьків, предків, ворогів, і всі вони тотально там хворіли на незрозумілу хворобу, яка називалася куру, яка означала щось на кшталт смерть, що сміється. Да? Тобто вони починали в певний час сміятися і помирали. Це така неприємна штука. Ну і довго-довго розбираючи цю історію, він побачив, що в усьому винен ось такий білок, який назвали дуже нудно ПРП. Значить, розшифровується просто пріонний білок. Пріон – це protein infection, тобто це білкова інфекція. Виявилось, що є такий білочок в мозку людей, інших савців, да, і, в принципі, у інших теж тварин є, який ось так він виглядає, це дуже маленький білок, а і певна його ділянка утворює дві альфа-спіралі. Це такий типу укладки білка. І ось при якихось незрозумілих обставинах трапляється з ним така штука, що оця ділянка перетворюється у дві так звані бета-складки. Це інша укладка білка. Подумаєш, зв'язки між амінокислотними зв'язками тими самими, абсолютно незмінними, трошки помінялись. Ну, якась фігня. З чим це може бути пов'язано? З тим, що у нас, окрім діжечки протеосомної, є ще інші діжечки в клітині білкові. Тобто, якщо та пропускає через себе нитку і нарізає, то ця діжечка, так звані шаперони, ну, від французького слова шапочка, вони дійсно на шапочку схожі, вона проходить, ця нитка синтезована після трансляції, проходить по цій діжечці, і в цій діжечці щось з нею відбувається таке, що вона складається у вторинну і третинну структуру. І в кінці кінців цілий зрілий білок випадає. А якщо вона не склалася, ну, тут вже з нею йдуть всілякі неприємності, скоріш за все, їх будуть убіквінтинувати, відправляти в протеосому, викидати щось, позбавлятися цих неправильних білків. Так ось, ймовірно, що десь на рівні оцих шапочок відбувається от така перебудова з такого білка до такого. Ну і що? А ось що? От така штука виходить. Оце нормальний мозок, а оце у кого оцей пріонний білок не отими спіральками, а отими листками. Дірки. Оце зріз мозку, на ньому просто з'являються дірки. Тому хворобу назвали губчаста енцефалопатія, тобто дійсно мозок, енцефалом, захворювання, коли мозок стає як губка. Його був спалах в кінці 90-х в Європі, коров'ячий сказ. Виявилося, що оце і це то куру, і знайшли і спадкове генетичне захворювання з цим же білком. Це все ланки одного ланцюга. От оцей білочок раптом весь стає отаким. А коли він стає отаким, він далі не працює. Що, до речі, цей робить, ніхто не знає. А оцей всі знають тепер, що робить. Він злипається, поступово займає всю клітину, і клітина гине. То він не прибирається ніякою протеосомою, ніякими іншими механізмами клітини. Мізки, да, зверніть увагу на мізки, а зверніть увагу тепер на оці мізки. Да? Дуже схоже, да? Це здоровий мозок, а це мозок людини хворої на хворобу Альцгеймера. Теж зменшення кількості нервових клітин, загибель їх. Чому це стається? А тому, що у здоровому мозку є такий білочок,
який висить на поверхні нервової клітини, і в ньому відбувається відрізання його хвостиків, і вони там йдуть виконувати якусь функцію, достеменно так і теж не зрозуміло, яку функцію. Так ось, час від часу у деяких людей він відрізняється не в тих місцях і починає знов-таки утворювати подібні такі налипання. Тобто в нього з'являються такі ж гідрофобні кінці, які злипаються, і нічого з ними зробити не можна. Ця картинка каже, це не нещодавнє дослідження, якраз посвячене автофагії, тобто механізму поїдання власних білків, за якого знов-таки дали на днях Нобеля. І, в принципі, це нормально відбувається, що ці комплекси мають руйнуватися. Але в певний момент, коли є певне порушення цього механізму автофагії, цього не відбувається, і далі розвиваються оці так звані амілоїдні бляшки, але їх тепер називають як прионоподібне захворювання. Да? Тобто знов-таки щось налипає, щось злипається. Так що таке страшне зло ці пріони, всі їх бояться. 20-30 років інкубаційний період, тобто, можливо, хтось хворий. Довгі роки можна і не знати, що з ним відбувається. Ну, нас, звісно, не діагностують, так що все в порядку. Не бійтеся. Значить, але пріони погані, думали всі, поки за справу, звісно, не взявся Кандл. Кандлу, до речі, 2000 року дали Нобелівську премію, так що він такий дядько настирливий. Значить, і він звернув увагу на один такий цікавий білочок. Ось це комплекс білків трансляції. Не всі білки трансляції, тут якась десята частина. Але є тут такий важливий білок, називається CPEB. Цитоплазматичний, тобто білок, який впізнає, зв'язує цитоплазматичний елемент поліаденилювання матричної РНК. В неї є такий поліахвіст, і він його впізнає. Оцей елемент біля оцього поліахвісту. Тобто якась взагалі незрозуміла штука, але що він робить, цей білок? Коли він зв'язується з комплексом, який забезпечує трансляцію матричних РНК, він зупиняє трансляцію. З цієї матричної РНК білок не буде зчитаний. Але якщо хитрий фермент під назвою Аврора прийде і його фосфорилює, повісить на нього одну фосфорну групу, то одразу все буде весело, чудово, прийдуть інші білки, і буде трансляція, і буде синтез білка. Так ось, на що звернув увагу Кандл та його компанія. Він побачив, що оцей білок дійсно є у синапсах, його дуже багато у синапсах аплізії, у нервових клітинах, якраз там, де відбувається оце запам'ятовування. І більше того, він побачив, що коли передається сигнал, коли виділяється нейромедіатор серотонін, цей білок раптом починає злипатися, дуже схоже на пріон. І коли він злипається, тоді він без цього фосфорилювання прямо запускає зчитування білка з цих матричних РНК. Дуже-дуже активно. Подумав Кандл. Да. Згадаємо просто, що там відбувається. Тобто, знов-таки, ми б'ємо в хвіст оцю нещасну аплізію. Далі оцей чутливий нейрон передає сигнал на оцей вставний нейрон. Тут виділяється 5-HT, це серотонін, всім відомий гормон щастя, тобто ніякі не гормони, ніякого нещастя. А далі вже оці клітині чутливі вже відбувається купа-купа змін, які пов'язані якраз з синтезом білку спочатку, короткі ці зміни, а потім пов'язані вже сигналом в ядро, де відбуваються зміни довгі. Бо щоб 4-5 днів вона пам'ятала, що її вдарили струмом, ви розумієте, ніякий білок стільки жити не може. І це насправді велика проблема. Білки всі, грубо кажучи, порубані, їх нема тих білків, а пам'ять залишається. Де ж вона лежить? До чого ж вона прилипла? Ну і пропозиція Кандла була дуже така проста. Буває така ситуація, що оцей білок розчинний, оцей CPEB, він не агрегує, не збирається в комплекси, але коли він спонтанно це робить, невідомо, випадково, то далі він налипає, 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 налипає один на один, і клітина
гине, як від звичайного того нашого пріону. Якщо ж ця активація йде після виділення серотоніну, нейромедіатор, далі вона йде по якомусь іншому шляху. Тут відбувається налипання цих білків один на один, вони з'єднуються з РНК, і мало того, що нервова клітина живе, так вона ще і утворює нові синаптичні закінчення, краще пропускає сигнал, краще проводить оцей сигнал пам'яті. Ну це аплізія, да? Аплізія нікому не цікава. Людина, що людина? І, ну, може, аплізія ще з іншого боку, це може бути якась рідкісна тварюка. Ну, помилилися з модельним об'єктом, як часто буває у нас в біології. Спочатку вони знайшли у дрозофіли, в принципі, ту ж саму ситуацію, що запам'ятовування, вони заставили два різних досліди, запам'ятовування запаху, за запахом лежало щось солоденьке, дрозофіла їла, все чудово, запам'ятовувала ідеально. Ну і, звісно, секс теж дуже гарно запам'ятовується. У дрозофіли є така звичка, якщо вона зустрічає самицю, яка є у самця дрозофіла, якщо він зустрічає самицю, яка ще не дозріла, то він взагалі втрачає інтерес до самиць на пару днів. Ну і це логічно, бо навіщо витрачати оце ухажування, підход, поки вона підпустить, а вона хопа і не готова. То він просто на 2-3-4 дні він для цього відмовляється від всіх цих соблазнів, да, і кидає все. Так от, якщо в нього виробити подібний білок, дрозофіля чи CPEB, він називається по-іншому, але фактично це той самий білок, то нічого не працює. І інша ситуація, буквально минулого року вийшла стаття про мишей. Бо до того, коли Кандл писав про аплізію, він казав, ну, на жаль, у савців все не так, бо мишачий оцей CPEB, в нього нема цього гідрофобного кінця, яким він може злипатися. Він по-іншому побудований. Тобто він теж саме робить, зв'язується з МРНК, там, трансляцію регулює, але хвоста нема. За ці роки Кендалу вдалося клонувати ще 4 гени отакого CPEB, і третій з них виявився таки з хвостом. І цей хвіст є, і якщо цей хвіст прибрати, миша у цьому водному лабіринті таки нічого не запам'ятовує. Тобто це каже знов про те, що, звісно, це не отой ПРП-білок, але тим не менше, що якісь пріоноподібні білки можуть мати ключову роль у нашій пам'яті. Дякую за увагу. Можна я задам перше питання, бо в мене близько мікрофон. А що ж розбирає оці глобули того злиплого білка, якщо все ж таки він працює в нормі? Тобто, коли він нормально злипається, дає змогу формувати пам'ять, що ж його розбирає все-таки? Отут, да? Що тут стається? Насправді це важке питання, да? Але Кандл дуже чітко показав, що тут клітина не дохне. Воно зупиняється на певному етапі. Тобто він чітко показав, вони там дуже, там філігранна робота просто божественна. Ну, вони що там показали, що вони вставляли, тобто є білки, вони наробилися, ці конгломерати зі злиплих цих білків. Потім вони взяли і змінили ситуацію так, щоб нові білки були всі з міткою. І вони подивилися, як швидко замінюються в цих конгломератах білки. І вони дійсно замінюються. Тобто старі йдуть, а нові сюди вбудовуються. Хто їх розбирає, прибирає, поки що невідомо. Але це відбувається. Отут цього не відбувається, вони просто розростаються і все. Якщо пам'ятаю правильно, цей коров'ячий сказ, так званий, він передавався через поїдання мізків, а також потім, коли у Британії цей спалах був, це було з'ясовано, що мізки тварин йдуть на корм тваринам. Там було кісткове борошно, да. Тобто перемолоті кості, і їх досипали у корм як додаткова мінеральна підтримка. Мене завжди цікавив таке питання, що білки ж в нас перероблюються в організмі у шлунку, у кислоті, тобто цей преон виживає цю переробку, так я розумію? Це взагалі страшна штука, цей преон, бо він по-перше,
він дуже маленький. Це маленький дуже білок. Знов таки, ніхто не знає, що він робить, оцей білок. Він дуже маленький, і оця бета-складчастість дає йому дуже велику стабільність. Так, наприклад, він у коров'ячому молоці, коли ним можна заразитися, бо кип'ятіння не допомагає. Це зрозуміло, тому що бета, ці бета пластини, вони більш стабільні, ніж альфа-страк. Безумовно, безумовно, безумовно. Більш того, є випадок, задокументований в Швейцарії, де швейцарська медицина, да, трошки, це такий приклад гарний, де вони ставили пацієнтам внутрішньомозкові електроди, там в якійсь психіатричній клініці, і звісно, що вони всі автоклавувалися, там з ними робили все, що завгодно. Так ось вони там щось близько 200 людей заразили. Вдалося заразити. Так? Вдалося таки заразити. Тобто він дуже-дуже стабільний, і чому, власне, була паніка в Європі тоді зі скоровичним сказом, це було не випадково. Далі наступний шлях, що хвороба Альцгеймера, а також деякі інші нейро... Дегенеративні. Да, дегенеративні розлади, вони пов'язані також з утворенням прионоподібних бляшок, прионоподібних конгломератів, які також можуть бути не тільки не в організмі людини, а також у організмах там, я не знаю, тварин, яких ми їмо, які будуть також проходити шлунково-кишечний тракт, потрапляти у кров, потім у мозок. Ну, таких, наскільки мені відомо, таких випадків не було задокументовано. Чому це так, не знаю. Це... По-перше, все-таки, якщо ми кажемо про коров'ячий сказ, то ці пріони, вони досить послідовність консервативна для різних видів савців, і можна перезаразити одного від іншого. Коли ми кажемо про хворобу Альцгеймера, то, в принципі, на хворобу Альцгеймера тварини не хворіють. І моделі, навіть моделі щурів там, чи мишей зі схожими на хворобу Альцгеймера захворювань, ну це важко їх навіть отримати. Тобто в них якісь є свої механізми, напевно, цього прибирання. Тобто тут важко сказати. Тобто, просто таких випадків нема. Тобто це якийсь надприродний механізм природи проти канібалізму, так? Та, і чому? Ні, пріони є у дріжджів, наприклад. Окей. Там в них немає ніякого канібалізму, а тим не менше є перетворення. Такі пріоноподібні білки. Ну, то скоріш за все-таки, мені здається, це така вже моя зовсім спекуляція. Тобто так, можливо, можна це сказати, наукову гіпотезу, що, можливо, цей все-таки білок в нормальних умовах десь таки робить цей переход, а потім робить назад. Можливо. Але це неможливий термодинамічно, наскільки я... Що? Термодинамічно неможливий, тому що це більш... Термодинамічно неможливий, але у нас купа термодинамічно неможливих реакцій, які каталізуються ферментами, які дозволяють ці термодинамічні бар'єри переходити. Так що... Це не зовсім так. Інше питання до пам'яті. Якщо ви кажете, що довготривалий сигнал викликає зміни у ядрі, так? Чи не пов'язані ці зміни якраз з інтенсифікацією синтезу необхідних білків для передачі цього сигналу? Саме з тим і пов'язані. В першу чергу, да. Тобто, щоб зробити більше рецепторів, коли вони тут вже були підготовлені, пресинтезовані, сидять і чекають свої хвилини, коли їм треба висунутися на мембрану, це добре. А вони ж закінчуються в кінці кінців. Тобто, треба їх більше запускати. А як ці зміни можуть потім передатися як на генетичну пам'ять? Чи це можливо, що ці зміни потім відображаються у наступному? Це таке дуже-дуже спекулятивна річ, хоча є декілька робіт, які показують, що ці епігенетичні нітки на ДНК, в принципі, можуть 1, 2, 3, 4 покоління передаватися. Як це відбувається, ми сьогодні не знаємо. У мене такий питання. Интересно, какие процессы, например, отвечают за формирование ложных воспоминаний? И существуют ли ложные воспоминания у животных? Ну, с тваринами спасибо. Нам важко, бо мы не можем их спитати. Тобто там, я вас можу спитати, чи знаючи якусь ситуацію, де ви були, і ви мені опишете ще раз, да, і я знайду помилки.
оці псевдоспогади, да, псевдорамінісценції. Але у нас, ну, в принципі, тобто, як у нас все облаштовано, тут є запасний слайд на випадок війни. Тобто у нас же пам'ять, гіпокамп – це взагалі місце, яке в мозку, яке пов'язує з пам'яттю, воно якраз відповідає за перехід з короткочасної пам'яті до довгочасної пам'яті, довготривалої. Тобто отам був такий чудовий пацієнт, ми зараз дійдемо, тут багато, так. Реклама, конкурс Вікіпедії, до речі. От такий був дядько, його звали Генрі Густав Моллісон, ми нещодавно дізналися, як його звали, бо завжди це був пацієнт HM. Бо він помер там 2003 чи 2004-го, нещодавно. Так ось, да, в нього лікували йому в 50-ті роки епілепсію і вирізали якусь ділянку мозку, після якої він все пам'ятав, що було до операції, але все, що було після операції, він пам'ятав приблизно 5-6 хвилин. Тобто кожен раз нова людина приходить, та ж сама людина, до нього лікар приходив, а він знайомився з нею заново. Насправді, його дуже довго досліджували нейрофізіологи, він просто там сотні статей про нього, тобто він такий благосний матеріал для вчених. Він не дуже страждав насправді, бо він, наприклад, міг комедію дивитися, яка йому сподобалася, кожен день, як перший раз. Тобто, справді, більш-менш нормально. Ну і якщо так казати вже строго, то дещо він все-таки навчався. Дещому він все-таки навчався. Так ось, значить, ситуація така, що пам'ять пов'язана ось з такими, в основному, з... Де у нас це гіпокамп? Да, ось така штука, вона схожа дійсно на морського коника, гіпокампу – це морський коник. Ось така частинка мозку, але тут відбувається лише перехід із короткочасної в довгочасну. А де зберігається довгочасна пам'ять? А чорт його знає. В принципі, скоріш за все, вона зберігається в усій корі і ще з зв'язками кори з гіпокампом, з гіпоталамічними ядрами, з мигдалиною і з купою інших підкіркових ділянок. Так ось, в принципі, наскільки я читав, що оці псевдорамінісценції пов'язані з тим, що пам'ять, вона десь тут лежить дифузно про якусь одну подію, і пам'ять про другу подію лежить теж десь дифузно. І, в принципі, можливі помилки зв'язків нервових. Тобто, можуть утворюватися нові нервові зв'язки між двома подіями, які насправді не пов'язані. Тобто, ви згадуєте одну подію, але при цьому згадуєте ще якусь частину іншої події. І це, звісно, це все десь накладається, і виходить так, що у вас виходить новий спогад, про подію, якої не було, в принципі. Чи деталь події, яка була реально, але зовсім це не так. Тобто така, наскільки я розумію, така модель зараз. Ну, псевдо, да, псевдоспогади, дійсно, в помилки. А можна ще трошечки прокоментую? Насправді, кожного разу, коли ми щось згадуємо, ми цей спогад перезаписуємо. Тобто ще раз цей імпульс біжить по цьому колу нейронів. І якщо ми у цей час дійсно щось відчуємо інше, воно вплететься і воно, ну, буде у цьому колі. Тому кажуть, що дуже важливо згадати, якщо ти, знаєш, не можеш пригадати якесь слово, ось дуже важливо відкрити Вікіпедію, подивитися це слово, бо наступного разу тобі буде важче його згадати. Розумієш? Тобто, тому що один раз по колу в холосту все бігало, і потім ти можеш не знайти той спогад. Тобто, всі спогади, вони неправдиві. Це якось так жорстко, да, ну, але, в принципі, щось в тому є. Всі учителя, всі воспитатели нам каждый день буквально твердят то, что социальные сети, то, что весь этот интернет загрязняет нашу память и мешает нам выучить материал, который правильно и находится в учебниках. Правильно это то, что социальные сети, так сказать, загрязняют нашу карточку памяти? Ну, тут можна сказати так, 50 на 50. В принципі, дійсно, коли ви ганяєте ось
те, що тільки що казали, коли ви доганяєте електричний сигнал, да, то ви проганяєте повторення мать учення, да, вони кажуть, вчителі, правда? Це дійсно ви ганяєте по одним і тим же нервовим шляхам, нервовим мережам один і той же сигнал. І це більше ймовірності, що оці зміни вони стануть довготривалими, що він відобразиться в ДНК нервових клітин. І це дійсно правильно. Якщо ви будете ганяти інший матеріал, да, там, про котиків там, або якісь там приколи, да, то, звісно, то буде недобре. Але якщо ви в соціальних мережах, наприклад, зайдете на сторінку моєї науки і почитаєте статтю, до речі, про пам'яті пріони, то я думаю, що воно вам дасть навпаки, це буде гарне запам'ятовування, щоб там вчителі не казали. З іншого боку, у нас мозок – це не картка пам'яті. Це дуже поширена аналогія, але вона невірна. Бо насправді є люди, окремі одиничні люди, які пам'ятають все. Вони пам'ятають все, тобто таку людину там зустрічаєш і кажеш, що ти там робив 5 жовтня 1982 року. Він каже, ну я встав о 6:35, почистив зуби, пішов, приготував сніданок, відкрив газету і прочитав в газеті. Звісно, не можна перевірити, чи встав він дійсно в 6:35, але що написано в газеті, можна взяти в бібліотеці газету за попереднє 4 жовтня і прочитати. І він це відтворює. Тобто це збої пам'яті якісь є, бо в нас, окрім запам'ятовування, у нас є дуже-дуже потужний механізм забування. Я спробую зараз повернутися до шибків. Так ось дуже важлива річ якраз ці шибки, бо вони утворюються нові, коли ми щось запам'ятовуємо, а значить і стираються старі, коли ми щось забуваємо. І коли ми спимо, насправді, ми забуваємо дуже-дуже багато речей. Ви знов прийшли в цю кімнату, ви бачили там якусь пилючку на підлозі, що тут на роялі, ось тут якась царапинка, да, пошкрябинка, стілець такий не досить чорний. Але ви ж прийшли сюди слухати про пам'ять, про ДНК в ядрі, про протеосому і про молекули спорту. Да? Тобто я сподіваюся, да, що ви на завтра і на післязавтра не згадаєте, які були подряпини. Ряпинки на роялі. А згадайте саме, як ДНК вкладена в ядро. Да? І це, ну, я знов-таки сподіваюся, відбудеться завдяки тому, що оці шипики, вони, коли ви будете спати, вони зітруться. Вони зникнуть, ті шипики, які відповідальні за подряпин на роялі, а залишаться лише класні, науково-ємні шипики про наші лекції. Але в нас є ще питання. Скажіть, будь ласка, а ось ця група пріонів, наскільки вона велика? Шипики. Ні, я про пріони хочу спитати все ж таки. Як багато їх видів існує і чи проявляє себе якийсь з цих видів у якихось інших органах, крім мозку? Значить, в принципі, зараз класифікація така, особливо у тих, хто вивчає. Ну, розумієте, пріони вивчають з двох позицій. Такої більш-менш нейрофізіологічної, це Кандл, там його група і декілька ще груп. І з класичною пріонною, то що Гайдушек доклав, інфекційне. Так ось, такий суворо protein infection, він один. Оцей ПРП, і він один, і все. Вони кажуть, оце пріон, а ото оце всякі ваші альцгеймери, це все фігня. Бо воно ж не інфекційне. Значить, все, то не пріони, і то пріоноподібні, там якісь агрегаторні, амілоїдні, амілос – це крохмаль. Тобто це білок, ніякого крохмалю там нема. Ну, коли описали як крохмаль помилково. Ну, буває. Тим більше крохмаль – рослинний білок, звідки він в мозку. Ну, то така справа. Так що, в принципі, пріон класичний один, а пріоноподібних білків багато. Вивчають в мозку, можливо, вони є в печінці, просто ніхто не вивчає. Дякую за чудову лекцію. Ви сказали, що ці пріонні білки, вони значно стабільніші за звичайні. І чи знайдені зараз способи стерилізації обладнання, ну, після того інциденту у Швейцарії? Ну, в принципі, тривале автоклавування, тобто автоклавування, що це таке? Це
нагрівання під тиском великим, коли вода кипить не при 100 градусах, а там при 130-150 декілька атмосфер додається, і в принципі там дуже суворе автоклонування все-таки його руйнує. Так що, в принципі, зараз після того швейцарського випадку, я так розумію, вони знайшли медики, методи, як все-таки побороти проблеми з цими внутрішньомозковими електродами. Я хотел сказать еще по поводу стерилизации там, всевозможного оборудования. Допустим, используется еще облучение оборудования. То есть таким образом уничтожается? Сильные там какие-то гамма-промени, я думаю, что мають зруйнувати белковую молекулу будь-яку. То есть это рабочий метод для них? Спалити можна там, реально можна залити спиртом, пропалити, да? Пластмассовое оборудование таким образом стерилизует, то есть здесь температурное воздействие не происходит. Ну да. CPERB, как этот белок называется? CPEB. Да, он фосфорилируется и память улучшается, правильно? В принципі, він взагалі дуже широкого спектру дії, грубо кажучи. Да? Тобто, коли він фосфорилюється, починається трансляція. Тобто це фактор трансляції. Є фактори транскрипції, які запускають зчитування РНК з ДНК, а це фактор трансляції. Він запускає зчитування з молекули РНК в послідовності білку. І ось він запускає, він працює не тільки в мозку, він всюди працює. Тобто так просто сказати, що ось саме це викликає ефекти пам'яті, не можна. Але в тому він теж бере участь. Так. А що тоді ви розповідали потім про подібні до цього білки у шипіках дендритів? Я розповідав про те, що якраз у аплізії оцей білок у нейронах, саме у нейронах, він дійсно, його агрегація призводить до появи цього сигналу пам'яті, до цього запам'ятовування. Але окрім того, я ж кажу, що окрім того, CPEB задіяний в купі речей. Тобто не можна сказати, що якщо ми його там будемо сильніше фосфорилювати, у нас буде краща пам'ять. Ні. Цього не можна сказати. Дуже багато надій було десь років 5 тому, теж була дуже популярна тема, якийсь був білок, який фосфорилював інший білок, не CPB, а якийсь інший. І дивилися, що у мишей, в яких є один білок нормальний, один ненормальний, тобто фосфорилювання, один ген нормальний, один ненормальний, фосфорилювання зменшується в 2 рази, і вони так все запам'ятовують в лабіринті, і ніколи майже цього не забувають. І всі так казали, о, ми знайшли таблетку, і все таке. Ні. Так воно просто на одному гені не працює. Тобто це купа різних ефектів, різних генів. У нейронах там активні декілька тисяч генів, і, в принципі, дуже багато їх пов'язані саме з синапсами. Тобто, на жаль, натиснути на один ген, вимкнути його, запустити активність і щось змінити кардинально з пам'яттю, можна зламати. Зламати – це просто. Знов-таки ні. В принципі, без фосфору нічого не буде. Тобто фосфор треба їсти, але знов-таки казати, що якщо ви почнете кожен день приймати пігулки з фосфором, то у вас буде така пам'ять – брехня. А я ще хотіла спитати, до якої ж все-таки температури треба нагріти цей білок, щоб він розпався? Не знаю, не нагрівав, чесно. Тут не знаю, але знов-таки автоклонування, вони там кажуть, там 3 атмосфери, чи там 4 атмосфери, це нагрів десь 150. Металеві предмети легше, їх можна там прожарити там при 300 градусах, це буде нормально. Дійсно, гама, якісь промені, чи рентгенівські теж мають ламати. Апріонний білок, він же є достатньо консервативним, оскільки він у всіх однаковий. І миші, у яких вони синтезуються, взагалі, тобто у них очищається случай хронических заболеваний нервной системы. То есть он действительно очень важен. И в чем проблема с природным белком? В том, что иммунная система его не распознает как инфекционный и считает, что это самосинтезирующийся белок. То есть она никак на него не реагирует. Так это властный белок, да. Или, да. И вот у меня вопрос, а как тогда с ним бороться вообще в целом, в принципе, если его иммунная система не воспринимает как инфекционный белок? Ну, він являється інфекційним. Імунна система тут безпорадна, дійсно. Але треба думати ось якраз про ті шаперони. Да? Тобто зараз, наскільки я розумію, основні дослідження йдуть якраз щодо шаперонів. Як примусити шаперони розпізнавати, якщо він зібрався десь тут неправильно,
розпізнавати, що це ворожий білок, і треба його знищити, там, помітити, там, кудись в протеосому відправити, чи тут його якось розковбасити так на шматки. Тобто ось тут ідея. У нас є, до речі, в Україні дослідник, який вважає, що це в нього є дуже екстравагантна теорія, такий є Варьовка. Він онук того самого Варьовки-композитора. Да. Так в нього є екстравагантна теорія, що це якийсь мембранний фолдінг, тобто згортання, не через шеперон, а якось інше. Ну, доказів на це, я так розумію, нема. Ну, але є, оскільки тут поки що медицина абсолютно безпорадна, тут намагаються таку пошукову вести діяльність, висувати багато-багато гіпотез, їх намагатися перевіряти. Дякую.